Герої не вмирають, допоки пам'ять про них жива. Пам'ять про загиблого бійця-добровольця Фелікса Куртаніча закарбована в історії назавжди, а історію його життя, його боротьби із російськими загарбниками відтепер може дізнатися кожен. Документальна стрічка «Фелікс Лис-Подільський» виходить в прокат на широких екранах. Де і коли, розповість авторка і продюсерка документального фільму Івана Слободянюк. Вона вже з нами на зв'язку. Я вас вітаю. Вітаю вас, вітаю ваших глядачів. Івано, ви пройшли дуже довгий шлях, аби сьогодні заявити про вихід стрічки про Фелікса Куртаніча на широкі екрани. Давайте зараз нагадаємо нашим глядачам, як все починалось і чому ви взялися за такий важкий і морально, зокрема, проект. Ой, почалося все майже півтора роки тому, напевно, вже скоро буде два роки, з липня місяця, тому що в квітні 17 квітня наш друг, колега, аеророзвідник і захисник Фелікс Куртаніч загинув. І після його загибелі наш режисер Руслан Гришко казав, що під час відряджень, під час сумісної праці, вони говорили про те, що Фелікс дуже мріяв знімати кіно. І оскільки Фелікс не встиг зняти кіно при житті, ми вирішили реалізувати мрію друга, ми вирішили відзняти кіно про нього і почати знімати далі такі фільми, щоб зберігати пам'ять живих і полеглих, зберігати пам'ять тих, хто продовжує боротися за Україну. Ми почали в липні з стартовим капіталом в $200, які були в моїй власній кишені. Потім почали думати, що робити далі, тому що потрібно було орендувати техніку, потрібно було платити за відрядження, потрібно було платити за бензин, щоб доїхати на схід України і на фронтові території. І хтось з друзів сказав, спробуй відкрити донат. І на той момент ми думали, що кіно – це не на часі. Що не на часі витрачати гроші, не на часі відкривати донати під такі фільми. Але друзі тоді настояли на той момент, і ми все ж таки відкрили донат і отримали більше, ніж 200-250 тисяч гривень, напевно. І завдяки людям, завдяки їх вкладу ми зреалізувати і закінчити зйомки цього кіно. Завдяки людям ми змогли покрити такі потреби виробництва абсолютно безкоштовно. І от, до прикладу, наше кіно зараз, коли виходить в кінотеатрі, воно вже буде доступне кожному. І люди також пішли на зустріч, і організація «Доступне кіно» зробила нам цю послугу по бартеру безкоштовно, щоб підтримати цю кінострічку, щоб вона могла бути людям з вадами також доступною. І ще найголовніше – це те, що коли ми поїхали туром Україною і почали показувати фільм за кордоном, то фільм зібрав більше, ніж 250 тисяч гривень, які ми змогли передати на армію. Тобто це вийшов такий колообіг, напевно, взаємодопомоги один одному, тому що люди задонатили 1 гривню, 2 гривні, 10, 40 тисяч гривень, а ми цим фільмом вже зібрали 250 тисяч гривень, які змогли передати хлопцям на підтримку аеророзвідки в батальйон Кучицького і на підтримку 3-го ШВР «Азов». І зараз ми будемо виходити в відкритий прокат, де 90% дохіду також буде передано на потреби військових в Кульчицько і 3-го ШВР. Тому так, ви праві, ми зробили дуже великий шлях, прийшли. Але якщо б зараз запитали, чи вартувало воно того, безсумнівно так. Так, тому що це збережена пам'ять, це збережена історія для наступних поколінь. І це фінансова допомога, яку ми продовжуємо вкладати і підтримувати аеророзвідку. Тому така от історія. Це блискучий результат. І ви дійсно згадали зараз, що вже провезли кількома містами України цей фільм. Люди донатили. А що люди говорили? Які відгуки? Ви знаєте, це теж дуже такі дуже важливі моменти, тому що коли підходили люди, ми чули, до мене підходила мати, яка втратила сина, і казала, що дякую вам за кіно,
Я розумію, що я не одна тепер така, що не тільки я втратила, що от на цій історії, на прикладі цієї історії, ви показуєте історію кожного. До мене підходила жінка, яка обіймала мене і казала, що після перегляду вашого фільму сьогодні я стала сильнішою. У нас були дітки, які були на фільмі, а на наступний день приходили в школу і розповідали про захисника Фелікса Куртаніча і про те, що вони ходили на фільм про нього. І ці діти питали вдома в батьків, чи підуть вони ще на кіно про наших героїв, чи вони хочуть дивитися і дізнаватися про наших героїв. Були люди, які казали, що ми допомагаємо їм рухатися далі, що це кіно допомагає їм знаходити сенс, допомагає переживати втрату, тому що завдяки цій історії вони побачили і свою історію. Це такий фільм, психологічна рефлексія, напевно, тому що завдяки йому ми допомагаємо переживати людям емоції не тільки тим героям, які знімалися в нашому фільмі, а й тим, хто приходить на наше кіно. Він допомагає людям пережити біль втрати. Він допомагає людям зрозуміти, що їх історія, з якою вони зіштовхнулися, їх горе, їх біда, з якою вони зіштовхнулися, вона не є тільки з ними. Що ми всі розділяємо це горе, тому що зараз, напевно, немає жодної людини, яку б не торкнулася війна. Тому, чому я сказала, що тоді нам здавалося, що знімати кіно не на часі, то коли ми об'їздили туром, коли ми зустрілися з людьми, коли ми отримали ці відгуки людей, коли до нас приходило перший раз на допрем'єру і зіркові гості казали, що це кіно має побачити кожен, це кіно має побачити світ, тому що воно не лише про історію Фелікса, воно настільки про нашу історію України, воно настільки про боротьбу кожного за цю свободу України. І ми тоді не розуміли, чи справді ми змогли відзняти таку круту кінострічку, так? Тому що ми журналісти, ми не документалісти були до цього, ми не вміли знімати кіно. Але люди нам показали, люди нам дали відгуки зовсім інакше. Вони сказали, ви вмієте знімати кіно, продовжуйте знімати кіно. І ви збираєтеся продовжувати, так, знімати кіно? До речі, хотів запитати про плани, які далі у вас, можливо, є ідеї ще зняти кілька фільмів про наших героїв-захисників? Це буде не кілька фільмів, це буде багато фільмів. Це будуть фільми до тих пір, поки ми зможемо рухати і жити. Так, в нас є історії, які ми розпочинаємо, над якими ми розпочинаємо працювати вже в грудні і наступної весни. Ви зможете побачити ці кінострічки і презентацію кінострічки. Ми зараз не можемо говорити конкретно ім'я цього героя, але вже в грудні, слідкуючи за нами, ви зможете дізнатися, про кого буде наша наступна кінострічка, яку ви зможете побачити весною. Івано, давайте тоді проанонсуємо. Наскільки мені відомо, 28 листопада в кінотеатрі «Жовтень» відбудеться передпоказ фільму, ну і вже 30 числа він вийде в кінотеатрах. І це буде по всій країні, вірно? Дивіться, не загалом, по всій країні 28 листопада в нас буде відкритий допрем'єрний показ в кінотеатрі «Жовтень» в 17:40, тому ми запрошуємо усіх охочих, ми продаємо квитки на цей передпоказ. Це буде показ разом з знімальною групою, з усією нашою командою, де ви зможете з нами також поспілкуватися, задати якісь питання, які будуть вас особисто цікавити. З 30 листопада ми виходимо у відкритий прокат. Це буде прокат в Києві в двох кінотеатрах, це буде прокат в Вінниці, це буде прокат в Білій Церкві. І потім вже після там 30 числа ми зараз комунікуємо ще з іншими містами, в яких має вийти кіно через має вийти. Просто воно 28 листопада до прем'єрні, з 30 листопада Київ, Вінниця, Біла Церква, і потім трошечки пізніше воно буде виходити в інших містах України. Дякую, Іванко. Дякую за вашу роботу і бажаю, щоб про Фелікса Куртаніча, його героїзм дізналося якомога більше українців. Івана Слободянюк, авторка і продюсерка документальної стрічки «Фелікс Лис-Подільський», була з нами на зв'язку.